Але ми, я думаю, запропонуємо той батальйон Рада, щоб створити всіх, хто зараз вийдуть з Ради, от, їх в батальйон і туди замість нас на передову. От, я це вітаю. А Яценюка туди главним експертом по будівництву стіни, хай їде туди і попробує ту стіну строїти. Що він каже, він не строїть. Ні хрена він її не строїть, вибачте за красномовність. Нічого не строїться. От. А строїться укріпрайони 15 кілометрів у мене за спиною. А ми стоїмо зараз, от, окопи наші, окопи ворога 800 метрів на вистріл пострілу ворога. Те ж саме фронт, куля в лоба, стіна не будується. В нього є такий Константиновський в партії, олігарх, який казав, що я продав Роллс-Ройса і поїхав на війну. Так от цей Константиновський, коли ми прийшли до нього в Києві, були в Києві, зайшли до нього в заклад пообідати. Він сказав, особисто мені сказав, говорить, люди в формі, покиньте приміщення. А він зараз на всіх стендах, ну на цих плакатах опозиціонує себе як військового. Це ті ж самі подвійні поняття, хто йде до влади. Ті самі регіонали, ті самі комуністи. Ні, вони не повинні прийти.